гострих. Также, мои друзья, дивіться, значит, по поводу посилочек опять до вас звертаюся. До сентября місяця ви їх продавати не дамо. Ну, у нас є Кишиньова великий заказ, за яким зараз приїдуть. Дивіться, якщо ви допустимо там, ну, тут Кишиньов, Кінаски, хто приїжджає, дорогу, ми там пакуємо. Вам все одно тут небагато їхати. От дівчинка заказала, тут у нас є риба, ікра, колбаска. Ми все плотно запакували, там дуже багато льоду, щоб ми довезли. Так що, дорогенькі мої, якщо вдруг ви приїхали машиною там, з Києва, з Миколаєва, там, з Запоріжжя, і вам їхати пару часів спокійно, ми вам все метаємо в термопакет з льодиком, і буквально тих 5 годин йому нічого не буде. Но якщо їхати сутки, навіть не думайте, щоб ми вам передали. Так що вдруг ви такою, допустим, від доведеться машиною, так, їхати. Ну, ми завтра уїжджаємо. Приїхали, ти Світулечка, нам треба з собою взяти. Поки ви пішли на море, поки ви пішли позагорали, поки ви пішли, обійшли нас легендарний привоз, бо тоді приходять, тут можна купити наше п'яче молоко. Обійшли весь привоз, Леся вже кліпає. Щас, Лесенька. Обійшли весь привоз, поки ви прийшли, Світулечка вам все заказала. Якщо ти таку кліпаєш, я вже потім Костя, так куди я приходить. Ну, кліпає, це ж. Костя мені таку робить рукою, а Леся таку. Це шлящика ми зараз доложимо все. Так, ви розумієте, да, тепер що я говорю? Посилки ми передаємо, но якщо ви за нею приїжджаєте. Ну, ви приїхали на море, і останній день, коли ви вже уїжджаєте, ви, головне, утром прийшли, сказали, що ви хочете. Поки ви пройшли, прогуляли, погуляли, відділи, ви хочете, прийшли, так всюди запаковано. Легким движенням, яким у нас є красива тачка. Всю на тачку грузиться, вам машину грузиться, ви вдома приїжджаєте, відкриваєте, а воно ще холодне, лід ще не розстав. Ви собі рибульку нарізали, колбаску нарізали, 20, 30, 40, 50 грамів, там уже і літр. Ну, ви розумієте, так? Да? А тоді приходить час їди. Я, допустим, якщо починаю макати свій клювик, то він до побіди макається. Серйозно, я не вмію. Ви плачете все. Мені лучше взагалі не починати, так, да, знаєш? А потім сідаєш і плачеш. Можна я розкажу? Ви чого ти починаєш кажеш? Серйозно? А ну розкажи, я плачу. Ти плачеш, так? Да? Плачу. Мені саму себе жалко, мені всіх жалко, я оце хочу. Так, серйозно, я рідко, но метко. І потім, такой, знаєте, сідаю на колечко, такой сідаю. Плачу. Мама раз приходить, каже, ну що ж случилося? Нічого, мамусь, все хорошо. Жизнь прекрасна. Ми живемо, да, знаєш? А чого ні? Ми живемо, ми радіємо житті. Ми можемо напитися, поригати, потанцювати. Ну що ти так хочеш? Я кажу, Леся, ну що ми не люди? Ну кой, що ми не люди? Я про себе говорю, та й що? Так я говорю правду, я не маю стіснятися. Ну це в порядку речей у мене. Поплакала, поригала, пішла в холодний душ, заснула. Головне, щоб була мінеральна вода в азикаваті. Утром стою як огурчик. Ну це рідко буває, бо зараз напишу, що я алкоголічка. Навіть якщо я люблю, ну як я люблю, ну можу, та то я працюю. Можна. Я в будь-якому состоянні йду на роботу. Я буду в кульочку, хоч хто такий займуться. Ну ви поняли? Ну я на роботі. Ви прийшли, в мене губи накрасені, мордочка така трошки пом'ята. Ну до обіду вона розминається. Ми в ефірі, зайки? Да. Добрий день. Ти макарони будеш? Ні. Дивіться, як він подивився такий на мене. Олеся Юрія, нормально? Наталя Васильівна, дай Бог вам здоров'я. Крапочки мої, ви знаєте, я за макарони. Ну, сладке не хочу, а макарони ще, знаєте що? Вчора Васильна купила морський коктейль, ще я зробила з морським коктейлем і затерла сиром, з яким казала, пармезан, і ще я не знаю, рідкості. Давай, може, подумай. Давай, тако робимо. Я макарони не їм. Не любиш макарони? Не макарони, не гречка, це для мене. Гречка, сахар, не макарони, просто без нічого. А вилки? Треба, щоб посуда. Що посуда? Посуда називається кульочок. Вендельську кульочку. Леся, звісно, собі кутенятку трошки насипала, а я жінка кухта. Я ціпів судочка, я зараз можу не з'їсти, але за два заходи так байдуже з'їв. А потім кажу, куди в мене 110 кг. А ти їж свята більше макарони. Правда, я деякі рожки обожаю. Дівчатки, сьогодні ви мої трудяшки порубите, все дома, так? І думаєте, що сьогодні варити? Я вам розказую. Берете макарони, купили пачку сосісок. Сьогодні Наталі Васильівні. Вона скаже вам рецепт. А рецепт такий. Морепродукти, макаронки затерли сиром. Вкуснятина, дай Бог тобі здоров'я, Василь.